У Хмельницькому знову змагалися джитсери. Цими вихідними вже вп'яте у місті прийшов відкритий чемпіонат області з бразильського джиу-джитсу. Традиційно на змагання завітали сотні джитсерів з понад 10 регіонів країни. Команди діляться за групами віковими. Спочатку це 4-6 років і далі йдуть по 2 рочки. Також вони розподіляються на вагові категорії, там десь різниця в 3-4 кілограми між ваговими категоріями. Це є категорії дітей, є категорії юніорів і є категорії дорослих. При цьому кожна з груп має категорію новачків. У дітей є категорія новачки і професійні, скажімо так, ті діти, які займаються довше. І також у дорослих є категорія білі пояси і є категорія сині пояси. Білі пояси – це, можна сказати, ті люди, які почали свій тільки шлях в джиу-джитсу і хочуть себе спробувати як спортсмен. А ось сині пояси – це вже більш досвідчені бійці, котрі виступають на змаганнях. Це не є останньою категорією серед дорослих, там є і пурпурові, і коричневі, і чорні пояси, але так як в Україні це молодий спорт, тому можна сказати, що серед компетиторів зараз на даний момент є великі категорії білих і синіх, ну і трішечки там пурпурових поясів. Поки що коричневі, чорні пояси в нас є в Україні, але їх дуже-дуже мало, тому вони виступають на закордонних змаганнях. А ось до Хмельницького завітали майже 300 спортсменів. Більшість – представники із Західної України. Щоправда, були й інші регіони. Ми вже вдруге в Хмельницькому. Рівень тут завжди дуже високий. І в першу чергу хочу відмітити організацію турніру, бо часто буває, що приїжджаєш на змагання і дуже погано все організовано, затримки. А тут все ідеально, минута в минуту. Високий рівень суперників. Ну, ми непогано виступаємо. Не сумніваються у своїх силах і хмельничанин Коля Намєсніков. Хоча б тому, що у його категорії хлопці знайомі, та й джитсер неодноразово їх перемагав. В категорії 3 чоловіка, категорія малюки 2, 48+. Найважча категорія малюки 2. Суперники наші, обидвоє навіть зі мною в залі тренуються. Ну, звичайно, такі слабші по поясам, ніж я. Такі теж поборотися хочеться. Ось для Ані перемога не настільки важлива. Головне, каже дівчинка, участь. Івано-Франківськ, Київ, Хмельницькому сьогодні, це вже другий раз був. І ще далі не пам'ятаю. В Києві не дуже перемагала, а от Івано-Франківське виграли перше місце і в Хмельницькому. По суті, хмельницький чемпіонат був одним з етапів підготовки наших бійців до всеукраїнських змагань. До слова, відбудуться вони 9-10 грудня у місті Київ. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт, новини телеканал «Київ8+».